Всім привіт, з вами Вуд Мамунга, і сьогодні ми будемо відкривати контейнери. Наша ігрушка викинула контейнер, є за 9000 доларів. Тут можна ВЗ, ПЗСР, короче, це таке діло. Тут є ще, є. За 15000 доларів. Короче, нормально. А є? Ну я вже кажу, що я купив там за 20 баксів, короче. Ну, у нас це по 50 гривень, короче. Будемо пробувати тривати. Рудні, то все бустери. Ну як пітав, фігня. Більш нічого, ну бордера тут так. Все саме не мінімальне, те що є у нас, воно все скривоє. Не треба таке. Кроме бустер вони не сразу не можуть. Окупа, бля. От воно якраз окупа, бля, так що не. В 11 контейнерів, блядь, ні панка, ні хера, блядь, не виходить. Да, хоч бустерами підживлюся я. На бустер не втирав. Спасибо! Спасибо! ВГ, спасибо! Спасибо, дай тобі здоровечка. І побольше, побольше такого. Побольше. Побольше, побольше, блядь. Що я тут получив? Ну чо, нормально. 500 тисяч. Сертифікативно кидали, бустеров, блядь. Спасибо. Спасибо, мої хороші.